серпня у храмі Різдва Пресвятої Богородиці, що по вулиці Клима Савури, подвійне свято. За участю парафіян та з благословення владики Нестора під час урочистої літургії голова облдержадміністрації Степан Барна нагородив військовослужбовців АТО державними нагородами Збройних сил України. Чоловіки мобілізовані під час першої хвилі. В обороні держави відслужили понад рік. За цей час встигли побувати у багатьох гарячих точках, зокрема на кордоні з Кримом під Маріуполем. За відзнаки від керівництва держави дякують і очікують на найбажанішу – мир та спокій України. Якби спокій, на душі спокій, бо там ситуація була більш напружена. А відзнака, будемо вважати, що це відзнака і всім тим, хто зараз ще там. Тобто вони заслуговують на неї. Більше, може, навіть, як я, оскільки вони зараз там сидять в окопах. Спочатку були під Кримом, потім отримали завдання на оборону Маріуполя. Були в околицях Маріуполя. Ну, тримали оборону. Були одним гвинтиком в цілому механізмі, який називається Збройні сили.